Активісти декламують поезію Шевченка і вдень, і вночі, передаючи естафету один одному. За процедурою слідкуватимуть незалежні спостерігачі, також усі бажаючі зможуть почути невмируще слово поета під час онлайн-трансляції. Для нашого університету, для всього нашого колективу, це дуже цікава, безпрецедентна акція, і дуже багато людей зголосилися брати участь, причому не тільки наші студенти чи працівники, а також люди, які не мають, в принципі, відношення до нашого університету, коли почули про те, що у нас таке планується, зголосилися брати в цьому участь. У зв'язку з кривавими сутичками в Україні в Острозькій академії довго вирішували, розпочинати чи ні марафон. Студенти сказали, що варто. Впевнені, таким чином вшановують усіх відважних. До того ж, нині слово Кобзаря набуває нового змісту. Україно, Україно, ненько моя, ненько, як згадаю тебе, краю заплаче серденько. Де поділося козачество, червоні жупани, де поділася доля воля, бунчуки, гетьмани, де поділось, згоріло, а чи затопило синє море твої гори, високі могили, рай же море, мовчіть горі, гуляй буйним полем, плачте, діти козацькі. Така ваша доля. На даному етапі це є важливим для нашої країни, і безпосередньо взяти участь у цьому це такий хоч незначний внесок, так можна все ж таки докласти до того, що відбувається в країні. У день жалоби в Україні академія вшанувала і пам'ять загиблих на барикадах. За їх душі молились в університетському храмі. Також у виші сподіваються, що під час марафону усі 18 діб дух Шевченка витатиме над нашою державою. І дасть Бог. Можливо, душа Тараса Григоровича Шевченка зможе примирити зараз Україну і зробити в Україні мир і спокій. І ми будемо мати те, про що мріяв Тарас Григорович Шевченко. Все може бути в цьому світі. Я думаю, я вірю, що це може бути, що і ця акція вплине теж позитивно на загальну позитивну ауру нашої держави. Ірина Мороз, Віталій Годилко, випуск новин.